Відтепер оплатити за електроенергію можна через інтернет. Таку унікальну послугу запропонувало споживачам ВАТ «Прикарпаттяобленерго». Завдяки новій інформаційно-платіжній системі з 1 червня населення може розрахуватися за спожиту електроенергію через корпоративний сайт компанії. Доступ до мережі інтернет, наявність платіжної картки будь-якого банку, реєстрація на корпоративному сайті. Такі три умови необхідні для того, щоб розрахуватися за використану електроенергію. Для споживачів Прикарпаття Обленерго нова послуга є абсолютно безкоштовною. Ця послуга абсолютно безкоштовна. Комісійну винагороду сплачує ВАТ Прикарпаття Обленерго. Ми зацікавлені в тому, щоб кошти до нас раніше поступали від споживачів. Ця послуга для споживачів досить зручна. Тепер не потрібно стояти в черзі для того, щоб заплатити за електроенергію, а достатньо фактично зайти на наш сайт і в любій точці країни або навіть за кордоном, якщо ви у відрядженні або у відпустці, ви можете заплатити за електроенергію в будь-який час. В інформаційно-платіжній системі, кажуть в Обленерго, споживач також може отримати усю необхідну для нього інформацію. Наприклад, інформацію про платежі. Тут споживач може звірити всі свої оплати, які він проводить через банківські установи або Укрпошту. Також споживач може побачити контрольні покази електролічильників, які фіксуються нашими контролерами, та дату їх зняття. Якщо споживач отримує субсидію, то він може довідатися про величину призначеної йому субсидії за будь-який термін, що його цікавить. Про те, що споживач здійснив оплату, підтверджуватиме квитанція. Роздрукувати або відправити її на особисту електронну адресу можна у розділі «Інтернет-оплат». Що ж до конфіденційності, то фахівці Обленерго запевняють, нова система є абсолютно безпечною. Передача повністю номера платіжної картки і інші коди, які вводить споживач по шифрованому каналу, відповідно, безпека 100%. Наразі на сайті «Прикарпаттяобленерго» зареєструвалися 300 споживачів, з яких більше 50 вже здійснили оплати і переконалися, що переваги послуги – це швидкість, зручність та безкоштовність.